Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі відбудеться прем'єра української стрічки «Тарас. Повернення». Чому українське кіновиробництво потребує нашої підтримки, сьогодні нам розкаже одна із організаторів цієї прем'єри Олександра Ткач. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Олександра, розкажіть, будь ласка, «Тарас. Повернення», що це за кінострічка, чого чекати глядачам і чому ж варто піти на прем'єру? Доброго дня усім глядачам. Взагалі хочу повідомити те, що кінотеатри працюють, йдуть українські стрічки, і обов'язково треба завітати та подивитись хоча б одну з них. «Тарас. Повернення» – це стрічка, яка була знята ще у 2012 році, але на великий екран вийшла лише зараз, хоча неодноразово переносилася прем'єра через пандемію. Тільки з 24 вересня ми зможемо бачити її на великому екрані, а тільки у Дніпро завітає головна героїня та головний актор цієї стрічки, оскільки вони є випускниками нашого театрального коледжу. І вони виявили бажання в нас у кінотеатрі «Кінотема» показати та презентувати дніпрянам цю стрічку. Я запрошую усіх, оскільки буде багато цікавого, буде жива музика, фуршет, обговорення, автограф та фотосесія. Буде цікаво, тож варто прийти та подивитись. Якщо можна коротко хоча б там якось анонсувати або зацікавити, тому що, можливо, не всі бачили трейлер, не всі його подивляться, про що фільм? Звичайно, «Тарас. Повернення» – це перша стрічка художня, яка знята за 50 років саме про Тараса Григоровича Шевченка. Вона як і літературна, так і історична, оскільки розповідає вона про останні дні заслання Тараса Григоровича і показує його життєвий шлях, ось проміжок його життєвого шляху. Тому історикам та літераторам буде неймовірно цікаво подивитись екранізацію його життя. Ви сказали за істориків і літераторів, а взагалі, на вашу думку, цільова аудиторія такого фільму, кому було б найцікавіше прийти подивитися, окрім істориків і літераторів, можливо, якийсь вік, який не зрозуміє, комусь це буде просто нецікаво? Я вважаю, що наше майбутнє – це наші студенти, тому запрошую в першу чергу всіх студентів, оскільки це історія, яку треба знати, і не зважаючи на вік, всі мають знати, як це було і хто за нашу незалежність та нашу країну віддав життя. Ми ще раз цю інформацію потім проговоримо наприкінці. Давайте зараз, коли це буде, анонсуємо от дату та час. 25 вересня, 16:30, кінотеатр «Кінотема», ТРЦ «Неоплаза», третій поверх. Чекаємо усіх, буде цікаво, буде круто. Так, на початку ви таку затронули тему, що треба відвідати кінотеатр, подивитися вітчизняне кіно, хоча б одне з. Тобто, як я розумію, є декілька кінострічок. Розкажіть, будь ласка, що ви мали на увазі? Звичайно, кажучи конкретно за наш кінотеатр «Кінотема», ми зараз влаштували таку акцію. Кожного дня ми показуємо хоча б одну українську стрічку. Дуже хочеться долучити наших дніпрян до перегляду саме вітчизняного кіно, тому ми влаштували такий сеанс, назвали його «Вечори українського кіно». Кожного дня о 19:15 після роботи ви можете прийти до кінотеатру та подивитися саме наше кіно, побачити найцікавіше. Ми намагаємось урізноманітнити ці стрічки. Є ті, які зараз знаходяться у прокаті, є ті, які ми повернули у прокат. Якщо ви не бачили їх півроку чи рік назад, ви можете зробити це зараз. Йде «Толока», йде «Східняк», «Школа номер 3», «Мої думки тихі». Ну, такі найвидатніші фільми останніх років ми зібрали та показуємо кожного вечора, аби зацікавити. Тому що до нас багато зверталися, казали, ми хочемо сходити на українське кіно, але якось чи час не дозволяє, або закінчується швидко прокати, ми не встигаємо. Тому ми вирішили, все, відмазок більше не буде, ми зробимо так, аби кожен день ви змогли прийти та побачити це на власні очі.
Хоча б про одну із них, хоча б розуміти, яка тематика фільмів, тому що ми розуміємо, що вітчизняне кіно, деякі, можливо, думають, що воно буде занадто патріотичним, ну, знаєте, думки різні, і все ж таки, от, можливо, хоча б про один із фільмів розказати якось коротко, щоб зацікавити та заінтригувати глядача. Жанри абсолютно різні, це як і комедії, ось з моєї думки тихі, це комедія про хлопця українського, якому дали замовлення на аудіозаписи різних українських тварин. І його мама, яка хоче йому допомогти, намагається з ним пройти увесь цей шлях. Дуже мила та сімейна комедія, яку варто подивитись. Також звичайно патріотичне кіно, це і про війну на Сході, такі як «Східняк», історичні стрічки, «Толока», яка розповідає взагалі історію українського народу у образі хати, у образі Толоки, декілька століть, декілька періодів українського життя, українського народу, вона відображає. Дуже цікава стрічка, на яку теж варто піти. Тому дивіться, слідкуйте за анонсами, підписуйтесь на сторінки в Інстаграмі та Фейсбуці та будьте з нами. Те, що підтримувати вітчизняне кіно потрібно, це, напевно, такий факт сталий, який не можна ніяк з ним поспорити. А скажіть, будь ласка, про історію нашого вітчизняного кіно, можливо, є якісь факти, чому саме історичним шляхом заклалася тенденція того, що зараз, сьогодні ми маємо підтримувати вітчизняних кіновиробників? Як і прийнято, є такі винаходи, які винаходились не один раз. І кіно придумали теж декілька разів у різних куточках світу. І якщо ми знаємо про те, що брати Люм'єр показали в Парижі свою першу стрічку у 1896 році, то це зробив на 2 роки раніше наш вітчизняний науковець Йосип Тимченко. І він був одним з винахідників, про яких, на жаль, ми не говоримо і не знаємо. Одночасно з усім світом українське кіно розвивалося. Не треба вже казати про те, що український радянський кінематограф, це Одеса була таким центром радянського кінематографу, і такі стрічки, як «Буреносець Потьомкін», це німе кіно, воно є одним з найпопулярніших і найвизначніших, і зараз воно вважається таким. Багато нагород, які ми понад ці 130 років, як винайшли кіно, ми забираємо, і, на жаль, ми звикли, що ми йдемо на Марвел та на Голлівуд, але є що подивитись в нас, і якщо ми будемо це підтримувати, його буде більше. Тому закликаю до цього, не спробуйте, не побачите, не відчуєте, не будете знати. Де дізнаватися от таку інформацію? Це дуже цікаво, познайомитися з історією нашого українського кіно. Де можна почитати? Тому що в інтернет-ресурсах інформації маса, яка з них потрібна, цікава та от правдива, дуже важко відшліфувати, відфільтрувати. Як от ознайомитися з історією кіновиробництва нашого вітчизняного? Наразі ми намагаємося зробити більш такий альтернативний варіант, тобто не просто залізти в інтернет та почитати, ну не всі це роблять, будемо відвертими. Ми влаштовуємо невеличкі екскурсії на базі нашого кінотеатру «Кінотема». Є такий невелика екскурсія, ми її влаштували власноруч. Ви можете дізнатися ось від Тимченка до сьогоднішніх днів. Ми показуємо, розказуємо, наші історики, кіномеханіки долучилися до цієї роботи. І якщо є бажання, ви можете замовити таку невеличку екскурсію безкоштовно. Ми покажемо та розкажемо, як створюється кіно. І навіть трішки покажемо закулісся, апаратну та які були кіно проєктори 50 та 70 років тому. До такої екскурсії можна залишитися, записавшись або, можливо, звернувшись до вас напряму якось. Як це зробити, аби от ознайомити себе зі світом кіно? Звичайно, підписуйтесь на сторінки в Інстаграмі та Фейсбуці, телефонуйте нам і будемо дуже раді, аби, якщо наші дніпряни будуть знати про кіно більше, поціновувати його та приходити його дивитись. Давайте ще раз анонсуємо прем'єру саме фільму «Тарас. Повернення», коли, де,
приходити, скільки буде тривати у прокаті, щоб наші глядачі були в курсі такої інформації. Будь ласка. Ще раз хочу запросити усіх жителів міста на прем'єру стрічки урочисту з творчою групою, з акторами «Тарас Повернення», яка пройде 25 вересня о 18:30 у кінотеатрі «Кінотема» Неоплаза, 3-й поверх. Буду на вас чекати, буде цікаво, обіцяємо. Що ж, я вам вдячна сьогодні за нашу цікаву прес-конференцію. Я сподіваюся, що глядачі почули необхідну інформацію, зацікавилися і обов'язково відвідають кінотеатр 25 вересня, аби не тільки подивитися кіно, а ще й познайомитися з творчою групою, з акторами, з головними персонажами кінострічки. Сьогодні у нас у гостях була Олександра Ткач, розповідала трішечки про історію кіно, про історію саме вітчизняного кіно, чому його варто підтримувати, дивитися і пам'ятати, що у нас в Україні дійсно творять таку велику кіноісторію. Приходьте на прем'єру фільму «Тарас Повернення». З вами була у студії Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. Не перемикайте.